Героїчно з 4-ї ранку четверга боронять міста та села Збройні сили України. Об'єднані сили збили ще один літак Російської Федерації на Луганщині. Це вже 7-й літак окупантів, збитий за сьогодні українськими підрозділами протиповітряної оборони. Загарбники продовжують нести втрати. Слава Збройним силам України! Наші Збройні сили – воїни миру, які вставали на шляху російських військ. Відстоюють всі позиції, навіть ціною власного життя, як от новопостанні кіборги-прикордонники, що боронили острів Зміїний. Ще один без перебільшення героїчний вчинок вчинив український морський піхотинець Віталій Скакун. 25 лютого він підірвав Генічевський автомобільний міст на Херсонщині, щоб зупинити колону російських танків. Але зробив це ціною власного життя. Підірвав міст разом із собою. Одним із найважчих місць на мапі України став Кримський Парашийок, де один із перших ворога зустрів окремий батальйон морської піхоти, повідомляє Генштаб. Щоб зупинити просування танкової колони, було прийнято рішення на підрив Генічеського автомобільного мосту. Виконати цю задачу визнався інженер окремого батальйону матрос Скакун Віталій Володимирович. Міст був замінований, але відійти звідти він не встиг. За словами побратимів, Віталій вийшов на зв'язок та повідомив про те, що підриває міст. Одразу ж пролунав вибух. Наш побратим загинув. Героїчний вчинок цього молодого військового значно уповільнив просування ворога, що дало змогу військовим передислокуватися та організувати оборону. Угрупування Озброєних сил України веде оборонну операцію та намагається зупинити противника по всій лінії оборони. Нагадаємо, раніше Валерій Залужний заявив, що орієнтовні втрати російських окупантів у перший день російського вторгнення в Україну склали танків понад 30 одиниць, бойових броньованих машин до 130 одиниць, літаків 7, вертольотів 6. За словами Залужного, завдяки опору, який проявили українці, ворогу не вдалося досягти своїх загарбницьких планів. Російські десантники, які здалися в український полон, переконують, що брали участь у навчаннях в окупованому Криму і нібито не знали, куди їх перекидають. Продовжуємо вчення. Знав, куди літиш? Ні. Ти знав, куди літиш? Ні. Коли вже висадився на Україну, знав, куди літиш? Ні. Понял? Ще не 4 навіть не розуміли, де ми. Понятно. Ну, заправка. Командир части. А ось це старшина з міста Юрга Кемеровської області розповідає, яким чином опинився разом з підлеглими в Україні та яке завдання було поставлено перед ними російським військовим керівництвом. Єс, яку задачу отримали? Проверить мост, а какой там, вот это я точно... А остальные подразделения какую задачу получили? Не могу знать. Что вам говорили командиры, когда выдвигали сюда? С кем воевать идете? С Украины. С какого хуя? Зачем идете с нами воевать? Не могу знать. А свита какая у тебя? Образование? Образование какое? Техническое. Что оканчивал? Техником. Где? Также в Берге. Военное образование какое? Никакого. Мобилизированы? Ну, как понять. Ты мобилизированный? Контракт. Ты контрактник? Когда подписал контракт? В 2006 году. Тож зберігаємо спокій і віримо, що нашим військовим не забракне сил та ресурсів боронити країну мужньо та результативно і надалі.